Вирішили ми лишитись в Каш поночувати і завтра їхати додому. Покажу вам наш номер в апарт-отелі. Коштує 35 доларів за добу. Це при вході одразу така кухня, туалет, душ. Ну, до речі, так все зроблено. Готель сам не старий, знаходиться прямо біля моря. Душик є. Не знаю, що тут є. Ух ти, є фен, побіг. Бо я з собою фен не взяла. Я не знаю. Що це таке тут, Ніка? Шапочки. Це милка таке, його треба розпечати. Ага, мені не можна. О, Андрюша вже одне відкрив. Папа відкрив. Ну. Штучки такі гарні. Це мило в каші. Мило в каші. Ось таке мило в каші. Кругленьке. Шампунку ми купили. Я шпилю. Така спальня. Принесли рушнички. Да, зараз, Нікушка, йду. Тапки. Ось так називається апарт. Є кондиціонер, можна грітися. Ну зараз вже не холодно. Що там сталося? Що? Андрій опять делает так. Скажи йому, хай не делає. Андрій почав лоба давити. Величезне дзеркало. Сумку не поставила, знімаю відео. Комод є. Правда, пустий. І нам туди складувати нічого. У нас один рюкзачок. Подушка ще є одна. Ой. Тут нічого. У нас з балкона видно море. Я не знаю, як його відкрити. Господи, поможе. О! На ту сторону видно море. Завтра покажу, коли буде світло. Мікрос. Розв'язка. Прямо-прямо біля самого порта. Не знаю, метрів 400. Така сосна. Класна. Така лампочка. Столик прикроватний. І зал. Андрюшка вже тут віддихає. Їм тапочки, походу, не дали. Нам не вистачає одної пари тапочок. Тоже кондиціонер. Телевізор зараз включимо. Класна ціна за номер. Не треба їхати прямо сьогодні, мучитися, тому що ми дуже втомились з дороги. Ой. Тут такий гарний вид. Небо сьогодні якесь таке незвичайне. Я не знаю, чи це тут таке. В Аланії не буває такого облачного неба. А тут прям облак і гори. Краса, правда? Тут такий столик теж стоїть. Навіть поїсти там ще для роботи. Так треба нам зробити трохи тихіше. Щось воно розкричалось. Ну так просто розбився. А, розбився трохи все-таки, да? Впав. На. А не хочеш наш? І в цю сторону у нас прямий вид на море. Його там ось видно. Завтра зранку будемо пити каву, насолоджуватись видом. Хотілося б жити з таким виглядом, але в нас, на жаль, немає. У нас все так забудовано і рівна поверхня біля моря. А тут так, бачите, вгорку, і дома всі йдуть вище одне одного. Машину припаркували. Видно добре. Такі французькі балкончики. Малесенькі зовсім. Ну, чого, вийшов на балкон, що треба. Стоїш собі, десь стоїш. Все, ми будемо лягати спати, відпочивати, а завтра гуляти з вами по кашу. Салатик. Ми на завтрак є тут. Десерти є. Ці два. Шоколадний пудінг і сливовий пудінг. А вот это салат такой, да, в йогурті? А, йогурт. А что это зеленое? Чачик. Чачик. Зарил, но огурцы. Огурцы, да. Угу. Это тыква запеченная.
Это у вас выбираешь, и можно запекать, да, любое? Да. Куриные чашки, крышка, урфа, неостро, идете вам. Мы вчера искали, где поужинать. А сколько это стоит запечь? 110 лир, 120 лир, 10 лир. Курочка. 10 лир. Все работают, сразу видно, як готують. Там м'ясо готують. Дуже класний заклад, якщо ви будете в каші. Розмовляю російською, тому що розуміють краще російською. Клас. Супер. І тут можете вибрати картоплю з м'ясом, там собі чи плов. Класно. І місце дуже класне. Малі сидять. Яку ти піцу будеш? Мені подобається вся піца. Один салат. Такий салат обичний. Вот той обичний. Печка в них там така. Робимо замовлення. Він хоче оцю з колбаскою. Піца віз са. Да. Не підходить до того. На двоїх, да, сніка вони з'їдять? Да, тебе що? А я тут вибрала, дивись. Чікен з сиром. Да, да. Така, 65 лір. Назва ресторану. Два латте. Два латте. Також є сніданки, якщо ви проснулись в готелі, можете вибрати собі будь-який сніданок. Оці салати, в них такі ніби прості, а насправді вітамінна бомба, да, Нікуль? Так. І це щось якийсь соус? І це якийсь соус? Це, мабуть, дуже пекуче, я так подозріваю. Треба попробувати. Оцей вкусний. Йогурт. Як йогурт з зеленню такий роблять. І Ніка хоче лімон пробувати, давай. Є. Чого? Є сладко. Є. За вікном у нас така дождлива погода. По городу не вийде погуляти, звісно. Дуже шкода, так хотілося місто подивитися. А може, поки ми поснідаємо, то розпогодиться трошки. Ти моя мамуся. Мармуся. Б'є на камеру, а потім лижи його. Щось не вистачає, Ніки, вона везде лимони облизує. Які гарні лати принесли, які гарні чашці. Сахар прям не дефіцит. Треба доповнительно, да, просити? І тут принес палки. Ну, масим чайок. Треба своїм сахаром їздити. Такий сніданок, плотненький, Діма. Дивіться, у нас це називається як богрич, мабуть, густий такий борщ червоний з м'ясом і кусками. А в них я не знаю, як це називається. Дуже апетитно виглядає. Запропонували гарячий хліб, його виняли тільки з духовки. І кажуть, гарячий хліб, які молодці. Клас. Спасибо. Просто гарячезний, його виняли тільки там з печки, мужчина пече. Клас. Тепер мій сніданок. Моя піца. Піца по-турецьки, бачите, вони її роблять. От, бачите, яка вона длинна? Вона отака от, довжелезна. І вони її розділяють он, на три части на тарілку. Коштує 65 лір. 130 гривень. Коротше, ребят, якщо будете в каші, от їсти дуже радимо в цій кафешці. Еге ресторан. По-перше, ціни класні, по-друге, дуже смачно. І все свіже, тому що вони готують прямо там на вогні. А місце, дивіться, поряд з якими офігенними горами. Це після дощу іспарення з них, мабуть, йде? З землі? А, да? Тучі перевалюються через гори. Ну, я, звісно, не сильна сам. Подивіться, яка краса. Просто випаров. Все, як будто би щось. Все, йдемо по місту, погуляємо, ніби трошки розпогодились. Подивимось красу.
На, тобі, дивися, яка краса. Так, пахне? Да, солоденьким таким пахне. Медом, наверное. Да, це мімози, доця. Краса Ой, така. А они потеряли сумки. Слухайте, ну місто обалдезне, вообще просто. На березі моря, залив тут такі всі трудяться, працюють. Та зараз вони стоять, ждуть тебе. Песик лежить. Ти знаєш, ти песик живеш в такому гарному місті, а? Все цвіте. Дощик його все полив сьогодні. Вийшло сонечко. Музичка грає. Такий блюзик прям. І мімоза на березі моря цвіте. Пташки співають. Кайф. Тепленько сьогодні. Вчора було прохолодно. Тому все-таки погуляємо з вами по місту. А я думала, дощ не зупиниться. Мальчики нас привели до моря. Тут ресторанчик. Можна їсти з видом на море. Насолоджуватись. Тільки не провались, Ніка, я тебе прошу. Море борвить. Да. Ні, може є якісь місця, де тут пляжі? Ну там теж камні. Ну там і кораблі, там не поплаваєш. Клас. Ввечері тут фонарі ці світяться. Вчора ми були в Каші, от, не в Каші, а в Мейсі. Турецький остров Мейс, а ще як вони його називають? Касталарідзе? Касталарідзе. Да, Касталарідзе. Ось він, близько, його навіть видно. Рукою подати, але він грецький, не турецький. Він як дружочок з нами гуляє. Я просто спугалася, що щось таке. Ще й попісів по дорозі.